Британські вантажівки DAF, шини, зенітна установка, старлінки та генератори – це частина зі списку допомоги, яку отримали українські військові на півдні України. Днями лідер Європейської солідарності Петро Порошенко повіз її до бригад ЗСУ. Уже вручив ключі від вантажівок. Що кажуть бійці, які встигли випробувати транспорт, і яка нині ситуація на південному напрямку? Дивіться далі. А це ви втопили крейсер у Москву? Так. Це боєць легендарної бригади ЗСУ, яка відправила флагман російського флоту під воду за відомою адресою. Воїни виконують бойові завдання на півдні країни. Вони так носилися тим флагманом, що йолки-балки такі, він не це, а тут наші. Постарались так, що зробили свою справу і зробили на відмінно. А днями воїни прославилися тим, що знищили російський зенітний ракетний комплекс «Тор». Військовий каже, ЗСУ не дають спокою окупантам на лівому березі Дніпра. Але ми своїми системами їх дістаємо, спати спокійно їм не даємо. Спокійно воно буде там, де російський корабль, а там буде спокійно. А тут їм спокійно ніколи не буде. Утім, із лівобережжя теж прилітає збройна відповідь. Щоб бити загарбників точно у ціль, тепер у військових є коліматорний приціл до гаубиці та старлінки для безперебійного зв'язку. Їх бійці отримали від фонду Петра Порошенка. У бойових умовах важлива і мобільність особового складу, а також безперебійне підвезення боєприпасів. У цьому допоможуть британські вантажівки DAF, які теж отримав цей підрозділ. В експлуатації непримихливо, перше. По-друге, тут немає нічого заумного, немає мозгів, немає нічого. Ну, проста, доступна. Вантажівки повноприводні, завдяки чому заїжджають у важкодоступні місця. Мають дизельні мотори. Ну, коробка передач та сама. Сурмені прибори вже по-другому. Оборудовання вже, ну, як нова машина. Сергій служив у війську ще на початку російсько-української війни. На фронт повернувся і під час повномасштабного вторгнення. Розповідає, що для підрозділу вкрай важливо мати надійний транспорт, який в екстремальних умовах зможе довести необхідний вантаж. Вони невеликі, в них і проходимо случай. Можна, як то кажеться, десь заїхати, десь виїхати, так і навіть не помічене. Я що по-одіношому їхати. Тому що здоров'я машини дуже кидаються в очі. В Збройних силах більше використовується дизельне паливо, і ця техніка теж дизельна, і вона більше в зимових условіях вже тут є вже система підігріву масла, ну і вона буде більше ефективніша, ніж зразки, наприклад, Га-66. Вантажівки необхідні, аби перевозити, зокрема, боєкомплекти та особовий склад. Для цього слугуватимуть бригаді дві машини. На інші три встановлять зенітні установки. На них будуть встановлюватися зенітні артилерійські установки, це ЗУ-23, які нам будуть допомагати в збитті шахідів. На південному напрямку збивають переважно цілі, що летять із акваторії Чорного моря. До чергового ракетного терору росіяни вдалися цієї п'ятниці. Так, на півдні спрацювала протиповітряна оборона. Збив? Цю ракету збили бійці радіотехнічної бригади ППО. Активізуються вночі переважно, так? Так. Або сам пора і до 22-ї години. Тепер мають додаткове підсилення. Ось цю зенітну установку, яка приземлятиме ракети та шахеди, рятуючи життя українців. Її встановлять на одному із двох ДАФів, що приїхали разом із лідером Європейської солідарності. Слава Україні! Героям слава! Приймайте подарунки. Це наша перша зустріч в цьому році. Але я дуже задоволений, з якою ефективністю використовують наші попередні посилки. Все це окреме прохання було по шинах. І сьогодні це також страшенний дефіцит. Но для вашого підрозділу є зелене світло. І разом до перемоги. Окрім цього, бійцям привезли обладнання, з якого спорудять мобільний командний пункт. Захисники кажуть, і озброєння, і гуманітарний вантаж допоможуть ефективніше протистояти ворогу. Лідія Середюк, 5 канал.